Пилок амброзії вважається одним із найактивніших і небезпечних алергенів, відомих медицині. Жодна інша рослина, навіть тополиний пух, не є таким небезпечним. Алергіком може стати і здорова людина, якщо довго перебуватиме в місцевості масового цвітіння амброзії. Вона потрапила до нас із Північної Америки, швидко поширилася і сьогодні росте на полях, у невеликих селищах і солідних мегаполісах. Попри офіційні вимоги, які змушують комунальників знищувати амброзію, її можна зустріти і на вулицях, і в парках, і навіть в дитячих садках. У Дніпрі немало людей, що страждають на алергію від амброзії, каже одна із жертв полінозу Анастасія. Вона вже четвертий рік вимушена тікати з рідного міста, адже в її особистому календарі є чорні місяці – період, коли цвіте амброзія. Каже, що всілякі щеплення та пігулки їй не допомагають. Меня выгоняет из дома трава. Я вынуждена уехать на 2 месяца из-за амброзии. Наверное, это, в принципе, единственный способ избежать вообще соплей из носа, астматического кашля и всего остального. Это вот просто вот еще неделька буквально и уехать на 2 месяца, пока она не закончит цвести. Вот потому что ее нереально много вокруг нашего дома, да и вообще по всему городу. Просто стараюсь избегать контакта вот с в то время, когда она зацветет. Ну, это такое, это закрытые окна, если ты остаешься в городе, это влажная уборка там 3 раза в день, это на улицу в очках и, я не знаю, в маске надо идти, ну просто. Она очень мелкая, она пролетает везде. Один із небагатьох варіантів винищити амброзію – виривати її з коренем. Півгодини роботи і пара ділянок майже зачищена від зловісного алергену силами 9-го каналу. Ну, ми сподіваємося, хоч 10, що хоч 10 рублей. Я надеюсь, я рву амброзию. Я очень на это надеюсь. Ты умеешь вязать снопы? Нет, абсолютно. Это пачка сигарет? Это 2 гривны. Я уверен. Это как мешок, ой, как пакетик с сахаром. Значит, тут есть килограмм. Ну, может, 1,5. То есть 1,50 гривна у нас есть? Будь здорова. Значит, это амброзия. 12 липня Екорада Дніпра оголосила війну агресивній рослині. За кожний кілограм трави з корінням можна отримати 1 гривню. За 3 дні після оголошення 9-й канал виявився першим, хто приніс амброзію до пункту прийому. Приймаємо амброзію з корінням, перев'язані в снопи для утилізації. Кілограм амброзії еквівалентен 1 гривні. Приймаємо амброзію в спеціально зготовлені для цього нашими силами дерев'яні ящики. Внутри этих ящиков картонный кожух, туда будет складироваться вся амброзия. И непосредственно вместе с этими ящиками по их наполнению она будет утилизироваться на специальных полигонах. Акция эта переживает волну разгона, то есть 12 июля. Расклеены были объявления по окрестным районам. Вот, ну, 9 канал вы первые. Організатори сподіваються, що навіть така скромна фінансова мотивація спрацює. Активність виросте і алергіки будуть хоча б частково врятовані. До речі, для того, щоб заробити на алергенній траві, є ще всього півмісяця. 1 серпня це втрачає сенс. Трава зацвіте. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9-го каналу.